Всем привет. Так, значит, сейчас включу зажигание. 712 моточасов. Прошло время до замены ремня вентилятора. А что пришло время? Потому що він розпався на дві частини. Він не розпався, просто я побачив, що він його розрізало. Був він отак ось. Отак. Оце його ширина. Отак він ось розслоївся. Хорошо, що вовремя побачив. Ремень, звісно, був заблаговременно куплений. Отакий тут ремень стоїть. Його оригінальний номер 1170. Турк трактор. Так, покажу, як він знімається. Знімається він ослабляем натяжку кондиционера, ослабляем болты крепления кондиционера, компрессора. Ось вони. Неудобно снимать косо. І все. Оці болти. І оцей один болт. Ослабляем компрессор кондиционера. Скидуємо цей ремень кондиционера. Він на першому ручку стоїть. Отак. Скидуємо. Потім послабляємо натяжник. Я зараз його зняв. Потім покажу. Послабляємо натяжник, знімаємо його. І знімаємо ремень. Ремень витягується. Не треба нічого знімати. Просто заталкуємо його в оці щелі. Туди до радіатора. В оці щелі. Між крильчаткою і дифузором. І акуратненько його, щоб не погнути соти, витягуємо. Тут є навіть ось стрілочка направлення крильчатки. Так. Ну, на ролику натяжном сейчас покажу. Сейчас пауза. Так, на натяжному ролику тут були такі наслойка землі, ржавчини. В общем, я його акуратненько канцелярським ножом почистив. Потім зажав на цьому кронштейні, коли він був собраний, в тиски і болгаркою під углом, коротше, його очистив. Потім на вилочному кругу відполірував. Зараз він ще почти як новий. Так, люфточок подшипника чуть-чуть є. Є. Розібрав його, думаю, подивлюсь, що там смазка. Смазки практично немає. Там, звісно, є щось. Но можна сказати, що її немає. Подшипник стоїть фірми НСК. Наверно, на камеру не буде видно. В общем, НСК Японія, Japan. Номер подшипника 63/22DU2. І ще тут ось 496. Ну, на телефон не видно. Так, сейчас положу сюда смазки. Есть вот такая смазка мануловская. Она предназначена для высоких температур от минус 35 до 170 для нагружених узлов і агрегатів. Вона синього цвета. Ось така смазка.
Зараз я туди положу смазки. Небагато. І закрию пильничком. Так, як він розбирається, цей ролик? Тобто тут стоїть оця тарілочка, ось з цієї сторони. А так вона ось з таким буртиком. І вона входить сюди, в посадочне місце. Тобто можна розібрати і помазати. Так, каталожний номер ролика. Не знаю, де він тут куча цих номерів. В общем, 251 165 38. І ще один номер 201 8201. Фірма Аба. Яка-то. Так, зараз помажу подшипник і буду ставити. Поки пауза. Так, помазав подшипник, наложив туди смазки, закрив пильник і насухо витерти треба, щоб тут смазки не було. Тепер ставимо цю чашечку. Отак вона стоїть. Так. Так, чашечка стала. Тепер ставиться отак болт. Так, болт. Батарейка сідає і прикручується. А, да, ще тут така резиночка стоїть. Така резиночка. І тоді це все прикручується. Сюди стає, на це місце. Да, якраз неподходящий момент батарейка сіла. Так, ну в общем, в принципі, тут розказувати нема чого. Ремень ставиться за крильчатку, як обично. І все собирається в обратной последовательности. Все, всім спасибо за внимание, пока.